Да. А что тут лопатой загортать? Больше рассыпешь. Так, распушу, распушу. Максим, ну грудки не кидай же в дерево. Что, зламаешь? По бокам его раз. Что, ты лопату уже забрал? Куди? А де лопата ділась? Там. Де? Ну там, там. Що ти її відніс? А тут треба копнути, бач, не вистачає землі. О, звідтіля можна принести. Ось це лопата. Ну давай лопатою. Знаєш, що краще, Максим? Звідтіля он. Набери лопату і принеси сюди свіженької землі. Добре. Щоб ворочка була?